яких важко не впізнати і просто неможливо забути. Перші акорди хітів підіймають настрій, а їхні виступи без перебільшень – це справжнє шоу. За 15 років свого існування «Бумбокс» став легендою українського року, хоча музиканти постійно експериментують з напрямами. Загалом творчість гурту нагадує квінтесенцію інструментів та стилів. За руки взятися вийде, ой, ми ваші більше не будуть з бруду ростити сталеві квіти. Посеред стиглої ночі транслюють солодкі снина, а ми дивитись не хотіли, як квіти сталеві ростуть із мене. Ми сподівалися від бруду виматись, за руки взятися вийде, ой, ми ваші більше не будуть з бруду ростити сталеві квіти. Я взагалі записую альтернативну рок-музику, там хіп-хоп трушний, а виходить попса якось, нічого не виходить в мене. Дуже щастить, 15 років нас люблять і співають з нами разом пісні, нові і старі, це дуже і дуже приємно. Покровську, так, мабуть, вперше покличете, приїду, мені тільки залюбки, я, ну, за щастя, я люблю свою роботу і подорожі люблю теж дуже. Візит «Бумбокса» для багатьох був довгоочікуваним. Тому в залі зібрали слухачі не тільки з Покровська. Зал заповнили і шанувальники з різних міст області. Музиканти професіональні. Хороший альбом, кстати, в роковому стилі. Тобто це совершенно немножко новий вже стиль для них абсолютно. Коли я її починав слухати, це були тексти іменно мені по душі, то, що мене затрагувало. Нас ця музика соединила. Одна із пісень. Чорні обої. Вахтером. Вахтером, да. Бумбокс – це качественна українська музика мирового уровня. Я давно, мабуть, мечтала піти на подобний концерт, слушала пісні бумбокса. Любима пісня «Люди ми тільки тоді». Кліп дуже класний. Вони просто поють про людей, для людей, і їх приємно слухати. Неординарна група, дуже класні, душевні, іскрені, тому з нетерпінням чекаємо їхнього концерту. Очень здорово, что он в Покровске. Мне кажется, это для Покровска такое событие. Классная украинская группа. Мне они очень нравятся. Ну, давно следим за их творчеством. Уже. А за что их любите? Наверное, за искренность. Это классика рока нашего украинского. И еще, наверное, советского рока, да? Никогда не слушала, так что я не знаю их песен. Но жду от них очень хорошее удовольствие и что мне будет весело. «Бумбокс» підготував сюрприз для шанувальників та привіз у місто таємний код. Ні, це не шпигунські витівки. Саме так музиканти назвали першу частину свого нового альбому. Щоб ти музикант, чувак, не бійся, я не вкушу, а у мене за дві літа. Лише на літу пишу, я слухала твій альбом, і з ним кого вже нема, так добре було разом. Не слухаю, бо сама, бо там і наші подорожі кудись, почутті оспалах і білий дим. Писувався в декількох країнах – у Франції, США і в Україні. Допомагали дуже різні люди – амбітні саунд-інженери, в тому числі і з Донбасу теж. Що сказати, як він записувався? Важко було погодитись оприлюднити і опублікувати деякі пісні, занадто особисті. Але в цьому і суть роботи над альбомом. Можна, не знаю. Не можна вдавати нічого, мусиш бути чесним. За словами лідера гурту Андрія Хливнюка, друга частина нового альбому матиме назву «Рубікон» і буде не менш грандіозною, аніж перша.
працюємо над тим, щоб до кінця осені реліз відбувся. Це не так просто, тому що ми тратили багато часу, але я вірю в те, що ми зможемо залити на, скажімо, в інтернет-платформи, надрукувати точно вже не встигнемо, але прослухати можна буде на YouTube і в iTunes і так далі, і так далі. «Тримай мене, Ангела», «Безодня», «Твій на 100%». Всі ці творіння пролунали на концерті. Втім, для публіки лунали і мелодії з ранньої творчості гурту. Пісня «Вахтера». Мені подобається пісня «Люди». Я взагалі все творчество. Пісня любимая, ну, сейчас, наверное, «Дыши». Мені дуже подобається. «Дитина» теж дуже подобається пісня. Взагалі, великолепна група, там слова у них завжди насичені. «Вахтера» или «Хаттабыч». Самая любимая, конечно, «Вахтеры». Я не знаю, как можно слушать эту музыку и просто не наслаждаться. Поэтому мы сегодня здесь. Бумбокс пов'язують з особливою епохою в житті багатьох. Адже в далекому 2004-му, коли стартував цей музичний проект, молодь просто шаленіла від їхніх виступів. Тепер вони подорослішали, а ось любов до гурту не зникла, а стала ще більшою. Все просто. Пісні бумбокса зрозумілі без пояснень, близькі серцю, а якісна музика ніколи не залишиться у минулому.